Майже половина досліджених цього року кліщів – інфіковані бактеріями, небезпечними для людини. Про це розповів на брифінгу головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. З початку цього року у нашу лабораторію вже достало 24 кліщі. Із них 46% інфіковані бореліями. За аналогічний період минулого року було 16 кліщів доставлено, із них теж було біля 40-45% позитивних. Якщо ви кліща витягнули, можна через не обов'язково на той же день, можна через декілька днів його привезти. Якщо кліщ роздалений, тоді ніякі дослідження вже результати не дадуть. Важливо, щоб кліщ був цілий. За словами Миколи Габрикевича, після укусу інфіковані бореліями кліщі можуть спричинити хворобу Лайма. Зверніться до сімейного лікаря, щоб ці кліщі витягнути і здати його на дослідження в лабораторію. Якщо немає можливості, то необхідно пінцетом або марлею взяти і такими напівкруговими рухами розшатати кліща і кліщ витягнути так, щоб бажано не залишилось там його частинки, його не роздушувати. А далі необхідно краще здати кліща в лабораторію, до нас лабораторії на вулицю Храновська, 12.